Брюссель і Лондон не полишають сподівань узгодити суперечки навколо угоди, яка регулюватиме двосторонні торговельні відносини по завершенні перехідного періоду. Днями до посольства Великої Британії в Брюсселі прибув другий переговорник від Сполученого Королівства Девід Фрост. За день до цього було погоджено, перемови не припинятимуть навіть після фінішної межі. Поки на думку Лондона залишається бодай примарна надія на компроміс. Цієї позиції дотримується і представник ЄС у переговорах Мішель Барніє. Та балансування на межі до останнього моменту не нелег... Легке випробування для представників торгівлі та бізнесу. Залишилося два тижні, а ми так і не знаємо за якими правилами грати, і не знаємо, як готуватися. 31 грудня найгірший момент для будь-яких серйозних змін у житті, адже ми і так зазвичай перевантажені у зв'язку зі святами. Через очікуваний додатковий попит склади вже заповнені, і всі наступні ланцюги поставок залежатимуть від рішення, що ухвалить наше керівництво. Цього року підприємці й без того перебували під чималим тиском через карантинні обмеження. Нині люди працюють по Часу для виконання замовлень треба більше. Бачите, на постачальників чиниться потрійний тиск. Якщо Велика Британія покине єдиний ринок без угоди з Брюсселем, Федерація продуктів харчування та напоїв очікує на підвищення імпортних тарифів на 23, а експортних на 18%. Як наслідок злетять угору ціни на товари, але відмовитись від поставок до Євросоюзу Лондон не може. Одним із каменів спотикання в переговорах стало питання рибальства. Проблему на міністерській нараді вирішуватимуть голови профільних відомств Євросоюзу. На порядку денному скільки йде видобувати риби в прийдешньому році, як зберегти та примножити дари моря. Екоактивісти закликають не допустити хижацького промислу, адже переконані, передусім, ЄС піклується про власну промисловість, а не про довкілля. Наші переговори нині на заключній стадії. І ми сподіваємося домовитися, хоча впевненості в успіху немає. Наші рибалки та флот, яких може торкнутися Брекзит, дуже переживають із цього приводу. Ще одна тема обговорень доступ Євросоюзу до британських територіальних вод після остаточного Брекзиту. Дійти згоди сторони так і не зуміли. Ключовим моментом має стати заява Євросоюзу про наміри боротися з кліматичними змінами та надмірним виловом риби. І якщо Брюссель не може встановити для себе ліміти цього вилову відповідно до наукових порад, це буде поганим сигналом для всіх. Нині міністри рибальства країн ЄС розроблятимуть квоти вилову для кожного окремо. Та якщо домовитися з британцями не вийде, всі зусилля підуть на марно, і в 2021-му набудуть чинності єдині для всіх норми світової організації торгівлі.